Добровольчі батальйони формують у Вінниці для подальшого контрнаступу України. Як готуються зустрічати ворога на кордоні з Білоруссю тероборонівці з Вінниччини? Судові засідання в укритті. Таку практику під час повітряних тривог запровадили в апеляційному суді Вінниці. На Вінниччині поліцейських, прикордонників та нацгвардійців, які мають бойовий досвід та вмотивовані на звільнення українських земель, запрошують поповнити лави штурмових бригад. Їхнє формування вже почалося. В Україні стартувала кампанія з рекрутингу «Гвардія наступу». Про це на брифінгу сказав очільник обласної військової адміністрації Сергій Бурзу. Запрошуються люди патріотичні, вмотивовані, і в них кожного буде вибір, до якої бригади йти служити. Якщо, наприклад, ви хочете служити в бригаді Нацполіції, створюється бригада «Лють». Якщо ви хочете служити в бригаді Державної прикордонної служби, створюється бригада «Сталевий кордон». Всі інші бригади будуть підпорядковані Національній гвардії України. Вони всі будуть укомплектовані озброєнням, амуніцією, всім буде дана гідна зарплата. Всього штурмових бригад буде 8. Перш ніж іти на фронт, добровольці пройдуть кількамісячні навчання. Як індивідуальні, так і групові, каже командир військової частини 3028 Нацгвардії України Олександр Ухріменко. Буде йти одиночна підготовка, підготовка спеціалістів, колективна підготовка і бойове злагодження. Ні один військовослужбовець, який прийде до нас, він не буде направлений на виконання завдань без даної підготовки. Офіцери прапорщики, вони будуть свій досвід передавати військовослужбовцям, які будуть приходити до нас. Забезпечення воно Національної гвардії на високому рівні з новими зразками техніки, які вже до нас надходять. Пільги, заробітна плата, воно так, як і в всіх Збройних силах, вона в нас є. Записатися до штурмових підрозділів можна у центрах надання адміністративних послуг. Там же можна ознайомитися із умовами і правилами проходження служби. Приходять СНАПи, там сидить кадровий працівник Національної поліції України, він вам доступно каже, що робити, повністю займається кандидатом, веде його на військово-лікарську комісію, допомагає збирати документи. І таким чином, якщо він підходить громадянин України під вимоги, він дуже швидко стає працівником поліції і воїном штурмової бригади «Лють». Подати заявку на вступ можна і онлайн на сайті storm.mvs.gov.ua. Молодшого сержанта Василя Івашка Шаргородської громади нагородили орденом «За мужність» другого ступеня. Указ про відзнаку на сайті президента Володимира Зеленського опублікували 24 січня. Василь Івашко родом із села Хоменки Шаргородської громади, учасник Революції Гідності. 2015-го брав участь в АТО і ООС. Спочатку повномасштабного вторгнення вступив до батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України військової частини 3018. Для молодшого сержанта Василя Івашка це друга індивідуальна відзнака з 24 лютого. Торік у червні бійця нагородили орденом «За мужність» 3-го ступеня. Бійці 168-го батальйону бригади тероборони Вінниччини окупуються на кордоні з Білоруссю і готуються відбивати ймовірний наступ. Про це захисники повідомляють на своїй сторінці в соцмережах. Як готуються зустрічати ворога, Суспільному розповіли бійці на псевдогенерал і Мамай. От саме так своїми силами обрали. Влаштовуємо бліндажі, живемо надіжно, укриття самі для себе, свою безпеку забезпечуємо. У нас тут обігрів топковий, буржуєчка, постійно треба підкидати дрова, прогавив момент і потухло її прохладно, але лучше як у бані. Тут у нас кухонка знаходиться, такого літнього варіанту. Хлопці також своїми силами змайстрували. Самі влаштовуємо для побуту, щоб харчуватися, жити. Не так, як орки там в початку війни
жили в окопах, блін, і сіном укривалися. Ми ж тут стоїмо, значить ми налаштовані перемогти і раз і навсігда вибити її з нашої землі. Тільки до перемоги і все. Не прийдуть вони сюди, ні бульбаши, ні кацапи, ніхто сюди не прийде. Поки стоять такі, як я, нас тут безліч хлопців, всі мотивовані, дуже добре мотивовані. Це Лесик. Лесик прибився до нас, що викидати, що? Це наш колега, побратим. Хай живе, ми всіх приймаємо, крім кацапів. Альона Овчарук проводить прийом у центрі «Я Маріуполь». Вона лікар-терапевт. Каже, у Вінниці лише розпочинає набирати пацієнтів. На даний час я працюю в центрі «Я Маріуполь», допомагаю нашим маріупольцям, надаю допомогу, яку можу. Кожен день може по-різному, може бути 10-15, може бути 5 чоловік. Тобто, ну, зараз, коли така погода і респіраторні захворювання, то людей багато. Ще рік тому Альона працювала у другому центрі первинної медико-санітарної допомоги у Маріуполі. У цьому місті народилась і виросла. Я працювала до останнього, коли можна було ще пересуватися по місту. Десь до 6 березня я ходила ще на роботу. Під обстрілами, під кулями, але ми ходили. Востаннє свою квартиру ще цілою, кажу, бачила 9 березня. Згодом дізналась, що будинок вщент зруйновано, як і тисячі інших. Наш город унічтажали. Вони просто його палили. Просто палили. З воздуха, з землі, з моря. Земля вся дрожала, просто дрожала. Залишала рідне місто Альона Овчарук з родиною 16 березня. В нашу вулицю зайшов русський, заїхав танк і сказав, якщо ви хочете жити, то у вас є 15 хвилин. І ми за 15 хвилин зібрали все своє життя в чемодан і виїхали. Навіть думки не було залишитись у тоді вже окупованому місті, каже жінка. Я живу в Україні і Маріуполь – Україна, і мій чоловік служить народу України, тому я не збиралась там лишатися. Чоловік Альони нині боронить Україну у зоні бойових дій. Вона ж із донькою та батьками з 16 березня живе у Вінниці. Знімаємо квартиру. Дитина в школі, батьки відновлюються. Життя продовжується, але дуже хочеться додому. В український Маріуполь, так. Дуже хочеться. І ми віримо, що так і буде, і ми повернемося туди. Поки у Вінниці приймає пацієнтів у центрі «Я Маріуполь» та консультує земляків телефоном. Зараз дуже актуальне лікування по телефону, по скайпу, то це все ми робимо. Дуже багато дзвонять, питають, багато людей виїхали за кордон. Всі хочуть повернутися додому і чекають, коли це ми зможемо зробити. Стосунків із тими, хто залишився у Маріуполі, не підтримує, бо не розуміє, як залишитись жити із окупантами, які вщент зруйнували рідне місто. Це волною. Спочатку зламався, потім став, потім опять зламався. Вибору нема, треба жити. Треба дочекатися чоловіка. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця. Судові засідання в укритті тепер проводять у Вінницькому апеляційному суді. Усе, аби не переносити слухання, якщо його розгляд співпав з повітряною тривогою. Через неї торік тут перенесли розгляд майже 2500 справ, каже очільниця апарату суду Наталя Король. Це фото зроблено у вівторок, 31 січня. На ньому перше засідання проведене у цій залі. Якщо під час тривоги мають розглянути кілька справ, яка відбудеться в укритті, будуть визначати за певними критеріями. Вінницький апеляційний суд спеціалізується на розгляді як цивільних, так і кримінальних справ, справ про адміністративні правопорушення, але дуже часто мова йде про розгляд тих справ, які вимагають невідкладного розгляду. Тому залежно від ступеню невідкладності, звичайно, будуть виставлені пріоритети щодо черговості розгляду. На цьому відео зафільмовано, яким було приміщення укриття до ремонту. Його використовували як вартову кімнату, де перебував конвой. Робила ремонт власними силами, розповідає Наталія Король. Роботи виконували працівники суду. Облаштовували залу за усіма вимогами. Тут є місця для складу колегії суддів, учасників слухань і робоче місце секретаря.
Є повноцінне програмне забезпечення, тобто мова йде про фіксацію, про звукозапис судового засідання і відеофіксацію у разі необхідності, а також здійснення відеоконференц-зв'язку у випадках, передбачених чинним законодавством. Після перемоги у цій судовій залі проводитимуть відеоконференції. У планах іще облаштувати нарадчу кімнату для колегії суддів. ДБР заблокувало незаконний вивіз російських міндобрив до самопроголошеного Придністров'я. Інформація про підготовку до перевезення товару РФ транзитом через Україну надійшла до митників Вінниччини. У двох товарних вагонах перевозили майже 140 тисяч кілограмів міндобрив загальною вартістю понад 3 мільйони гривень. Про це йдеться на сайті ДБР. Міндобрива вилучено, їх передадуть обласній військовій адміністрації. Надалі вони будуть використані для сільськогосподарських потреб нашої держави. На заняття з основ графічного дизайну прийшла Олена Стоцька. Дівчині 30 років. Суспільному розповідає, за освітою бухгалтер, однак зараз не працює. Потрібно розвиватися зараз, враховуючи нинішнє положення країни. Потрібно не бути прив'язаним до місця роботи, потрібно вміти адаптовуватися під зовнішнє середовище. Навчальний курс з основ графічного дизайну зініціювала Вінницька молодіжна рада та міський відділ молодіжної політики. Його очільниця Юлія Мончак говорить, хочуть дати можливість молоді опанувати віддалені професії. Заняття безкоштовні, проходять у молодіжному просторі «Левел 80». Ми робили опитування серед молоді, саме які курси вам до вподоби. І саме більше це просили щодо графічного дизайну. Наразі набрали дві групи по 12 осіб. Це молодь від 16 до 35 років. Єдина вимога до слухачів – приходити з ноутбуком. Серед учасниць курсу і переселенка з Харкова Анастасія Матвеєва. Навчається на військового лікаря, проте, каже, хоче здобути і навички графічного дизайну. Я вважаю, що графічний дизайн – це та тема, яка наразі є актуальна для будь-якої спеціальності. Заняття проводить Вадим Тоха. Розповідає, графічним дизайнером працює майже 4 роки. Моя основна мета була зробити ту базу, якої не вистачало мені, коли я починав працювати. Тобто це купа ресурсів, базові знання по кольорам, по структурі, по композиції. Переселенка з Маріуполя Юлія Баляба має інтернет-магазин із продажу косметики. Каже, її бізнесу 5 років. Втім, через повномасштабне російське вторгнення довелось починати з нуля. Дівчина сама веде сторінку у соцмережах, тож курс з основ графічного дизайну для неї актуальний. Коли з Маріуполя виїхала, звісно, у мене весь склад залишився там, то в мене нічого не було, але я тут постійно так трошки відновила вже свій асортимент, та вже активно йдуть продажі. Тому для мене цей курс дуже важливий, ну, тому що я хочу саме для Інстаграму це все розвивати, вкладати там в себе, в свій розвиток, робити там класні логотипи, класні якісь такі банери рекламні, акційні. Заняття проходитимуть двічі на тиждень, курс триватиме місяць. За потреби його продовжать. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини, Вінниця. У Вінниці відбувся показ мюзикла «Різдвяне диво». Виставу до нас привезла команда «Проєкт Мрія». Театралізована постановка, створена за мотивами казки Ганса Крістіана Андерсена «Дівчинка з сірниками». В основі сюжету – історія маленької Анни. Артисти мюзиклу – непрофесійні актори. Захід благодійний, зібрані від показу гроші передадуть на будівництво молодіжного центру в Бучі. У Вінниці виставу покажуть двічі. Сьогодні показ відбувся у Вінницькому коледжі культури і мистецтв. У неділю, 5 лютого, в обласному театрі «Ляльок. Золотий ключик». Скільки грошей вдалося зібрати, розкажемо в наступних випусках новин. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо 941 прізвище.